Добрий день, це канал. Я і мамині тваринки. Так, що мої козенята п'ють? Сироватку. Ви питали, чи молоко п'ють? Ні, молока вже не п'ють. Відколи можна було брати молоко? Отак. То вони п'ють молоко. Так, оцих великих треба контролювати, бо вони випихають менших. Ану, прийняв лобатий голову. Ти теж, бику. Лобатий. Ну, таки наглота лобата. О. Ось так вони п'ють. З ногами, зі всім, в тазик влізають і п'ють. І до чисту я їх не привчаю. Ось так. Випили. Справилися, ото їм наливаю врано і вечір. Два рази. Сироватки. Вони в мене гарненькі, не худенькі. Правда? Та ж дай заберу того тазіка вже. Більше не нап'єся, там вже нема. О. Ось так усята пасуться. Так. Кози по місцях. Каштан п'є своє пиття, хлопець мій. Ось. Він п'є більше раз, бо він ще п'є, як приходить з поля піло, те, що кози п'ють, я його привчила, вже він вже п'є. Ой, щось там десь попалося. Ой. Чи ти вже випив, облизуєшся тільки? А, він вже випив, облизується. Ось. Мій красавчик. Ось такий. Красавчик. Тьфу на тебе, здоровий будь. Оце мої козульки. Так, показувала в шорті, як мої козенята приходять з поля і бігом жеруть зерно. І там мені написали, що їм не стоїть зерно давати, хай пасуться, хіба якщо не йдуть пастися, якщо в дощ не йдуть пастися, то тоді зерно дати. Мої кози і в дощ пасуться, і в погоду пасуться. Так, краля, тікай. У цю окралю можу продати, або у цього, то на вибір з двох. Це мої обидві козички від... від кориці. Ось, то з них двох можу котрусь одну продати на вибір. Да, дівка? І продаю мишку свою. О. Так що, кому треба, дзвоніть 098 97 41 650 098 97 41 650. Так, мене зерно їдять врано і вечір, через те, що мені треба, щоб вони були файні, щоб я мала що зарізати. З козлів. Ось, подивіться, які красавчики в мене. Оцей красавчик, оцей красавчик. Та й той не паршивий. Та вони тут нікотрі не паршиві, ті, що менші. Роками, то вони є менше, а ті що? Так, я сказала, не скачіть. Що тут таке має бути? Киш! Киш! От тих дві. От. Що дивиться на мене, та і та. Оцей, що йде, то козьол. Оце три козички. Цю я собі оставляю, то від кнопки. Не лізь, кнопка. А це дві на вибір. Так що зерно я їм даю врано і вечір мірку, багато я їм не даю, горшок на них всіх, але вони знають, що вони приперли і вони з'їли зеренця. Ось, напилися два рази в день сироватки, ну і вони відповідно і ростуть, відповідно і гарні, і м'яса є багато. Так, тепер розказати, в котрої кози, ну, породи, верніше, відходи сметана, щоб вона було хоч трохи зібрати. Люба порода, до якої є домішана нубійська кров, нубійські кози. Ось такі окралі, як в мене. Зірка! Це їм ще солому вложу, вони ще їдять. Ось такі кралі, клаповухи, або як шоколадка, або як моя куриця, десь там вона заглядає. Не куриця? Ну, куриця має тільки 50%. А ці вже кралі мають
75, так? Процентів крові. Ось. Через те, що в нубійців... Що ти хочеш? Кнопка. О, що ти лізеш до мене на ноги? О, бику, ти що, здурів чи що? Нага, ще ти пилісь? На як ж? Всім наставила сімушки зразу. О. Ось такі тут діла. Люба порода, чи там є альпо-нубійка, чи альпо-ламанчі з нубійською кровлею. Ну, різні крові можуть бути домішані, але бажано, щоб була там нубійська кров. Тоді в них файно відходить сметана. І вона має навіть такий чуть-чуть жовтоватий колір. Вовкіз є сметана біла-біла, масло є біле-біле. Ось і... То що? Ну! Ну! То дуже погано видноться. А як з нубійською кровлею, там воно має чуть-чуть жовтий відтінок і вже видніше молоко, ну, на молоці сметану. Ну і якщо нубійська коза, то по факту є велика жирність в кіз. Ось вони дають трохи менше молока. Наприклад, не стільки, як Зеаненка, але ні, є і деякі, ну от, поодинокі кози, що й дають і багато, і нубійські. Досить багато молока. Ось. Та ж не гризи мене, вчепився. Ось такі то справи. Так що, ось такі то діла. Ну, нубійські кози, вони є дорожчі по собі через те, що вони йдуть м'ясомолочні, от тих, що мають нубійську кров, козенята. В них же такого хребта голого зверха нема, що дрова можна різати до хребта. На них же більше м'яса скрізь є. Ось, наприклад, козлики ті, що на м'ясо. Ну, козликів я на продаж немає, в мене тільки ще є одна козичка і коза. Оте і дві козички я оставлю собі на тримання, бо дорослі кози попродала вже, і ще продам, якщо мишку, то треба, щоб молоді підростали. І хочу таки ще від свого черниша оставити, бо там дуже гарна молочна лінія йде. Ось, боти. Я вже провірила, бо в мене є дві козички від нього, та Зірка і Кориця, що від того черниша, що я восени продала. Ось, то дуже гарні надої в козички, в первістки, але через те я хочу від нього ставити дві козички собі, молодих. Ось, з молодих виховувати далі. Ну, а старші пішли на продаж. Ну, вони які старші. Та з третім, та з четвертим окотом була. Мішка моя з третім окотом. Ось такі то справи. Так що, якщо хочете сметану, щоб збирати, то домаюйте нубійської крові до своїх кіз, але вибирайте, щоб козел був гарний від гарної нубійської кози, від гарної молочної лінії, і тоді покращуєте собі своє молочне стадо завдяки козлу. Ну, вроді я все розказала. Кому цікава ця тема, той послухає відео, кому не цікава, то не слухає, а потім питає, а чого ти не сказала? А як я кажу, що там відео є, ні, ти не кажеш. Кажу, є, бо я знаю точно, що є там таке. О, просто треба все відео слухати без перемоток. І все будете знати, і все будете бачити, чути. Ось такі то справи. Да, козли? О, так що ось такі діла. Мишка моя, чи малишка, верніше, мишка там то малишка, так і не знаю. Погуляла вона, не погуляла, ну, камінь до осені буду тримати. Як Наталя каже, хоча маю суню, вона вже жирна зробилася. От, ну, а поки ще доїться, то ще я її тримаю до осені, ще побуде. Вона й би хотіла зарізати, я не маю її куди подіти, в морозилку. Треба мені отих жевжиків повирізати. Ось такі то діла, що вона ще поки мій живе, питалися за мишку, що там вона, малишку, ось, то не знаю.
Вона була до козла. Ось, спускала я її, но чи вона буде кітна, чи ні, не знаю. Поживемо, побачимо. З рогами вона дуже акуратна. Ось, так що ось такі діла. Ладненько, все. Миру, спокою, затишку. Скорішої всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.